Так, як тут наші бділки? Оце де більші, це трутні. Коли вони живі, вони нападають, жалять. Ага. Фу. Йой. А то на що? Навірно. Ой. На мене нападають. У степ. Все, короче, оставляємо тут і все. Привіт, доченька. Привіт, доченька. Пішли дивитися на діло. Пчол. А зараз, дочечка, одінемо захисну одежу, ідучи до бджіл. Давай. Все? Готово? Клас. Так, як тут наші бджілки вже якась прицепилася до мене, вічно я тут боялася ходити. Це розплод. Вкритий розплод перед виходом молодої пчели. Чого вони злі? Так. Да. Це вони не злі. Це їх нормальний стан. На мене нападає. Щоб не вжали. Року усі свої вулики, пасічники і мій тато теж вивозять у степи. Там більше нектароносних рослин, а отже і бджоли більше меду наносять. От тільки якраз щораз і мій тато теж щораз вивозять у степ свої вулики. Там більше. Блін. Все, короче, оставляємо тут і все. І весна якась неординарна, і зима була не така, як завжди. Це ми тренувалися, що це вже записано? Ні, ми писали. Ти хорошо сказав. Пильця – це корм діткам. Так, як і в людей. Якщо в сім'ї порядок, мамка їсть, то все в порядку. І так і бджіл. Зараз подивимося, відкриємо. Пчола смирненька, жде медозбору. Мед состоїть із глюкоза, фруктоза, сахароза, мінеральні вещества, вітаміни і влага. Кристалізація відбувається в соняшниковому меді сильніше, швидше, тому що там налічення глюкози більше.
Окальційовий мед. Він м'ягенький, наліччя глюкози в ньому небагато. Мед з різнотрав'я також ціниться, бо його теж мало.